Доброго дня. Я Павло Арданов, заступник голови громадської спілки «Термокультура в Україні» і один з організаторів цієї конференції. Вітаю, шановне панство, на продовженні нашої конференції. Сьогодні у нас буде термокультурна зустріч. Спершу ми дуже вам дякую, що прийшли, що підтримали. Хочу ще раз подякувати нашим чудовим волонтерам, завдяки яким цей захід взагалі можливий. Хочу подякувати Університету Україна і Валентині Мовчан за те, що вони взяли на себе таке зобов'язання, коли вони не знали. Витримали, це організували. Я хочу дуже подякувати нашим організаторам, рекламістам. Вони зараз Лілія Моруга і Іра Казакова, які дуже важко і натхненно працювали останні 4 місяці, щоб цей захід відбувся. Кому я ще маю подякувати? Так, давайте ми про деякі правила поведінки поговоримо. Значить, по-перше, треба виключити телефон. Я зараз даже сам. У нас 4 паралельні секції відбуваються. Будемо максимально намагатися все це записати. Я думаю, що у нас це вийде. Тому фізично неможливо бути на 4 частинах одночасно, тому, будь ласка, визначитесь, яка програма вам найбільш цікава. Біля кожних дверей висить повний список, повне меню. І не бігайте під час занять між залами, не ходити двері. На чому це? Тому що у нас відбувається запис. Якщо ви хочете, щоб ви і інші учасники слухали цей запис в нормальній якості, то не має бути якихось там забагато посторонніх шумів. Це ж стосується камер, тобто перед камерами не ходити, був якісний запис. Подумаю, що ще почитати по правилам. Як у нас взагалі це все буде відбуватися? Тобто у нас зранку будуть все пленарні, спільні презентації. Після обіду у нас буде 4 секції, як я вже сказав. Харчування у нас буде цілий день, це фуршет з принесених вами продуктів. Якщо ви продукти не принесли, то ви можете купити ділянку. Там дуже багато всяких смаколиків, корисних. І ввечері у нас буде замовлення спільної вечері. Якщо ви в реєстраційній формі її замовили, значить вона для вас буде. Якщо ви не замовили її, а хочете їсти ввечері, то, будь ласка, на першій же перерві зверніться на реєстрацію, щоб вони могли для вас замовити її. Вітаю всіх, мене звати Тетяна, я вчора відповідала. Ярмарок сьогодні так само. Ярмарок сьогодні буде розташований в цьому самому корпусі. Якщо ви вчора не встигли, а сьогодні ще залишились наші учасники, ви можете підійти, подивитися, поспілкуватися. Закликаю розібрати всі товари, щоб їм не було що вести додому. З таких правил, у мене величезне прохання. Постарайтесь дотримуватись розкладу. Це дуже важливо, і розраховуйте свої сили, щоб ще до самого вечора ви були бодрі, гарні і натхненні. Да, я хочу, до речі, про це додати. Тобто у нас в кожній залі буде фасилітатор, який буде допомагати доповідачеві слідкувати за часом, але бувають такі доповідачі, яких дуже важко зупинити. Я думаю, що всі ви зацікавлені почути всі презентації. Я розумію, що може бути супер там цікава презентація і не хочеться відпускати людину, але ж наступна може бути настільки ж цікавою. У нас минулого року була дуже неприємна ситуація, коли дуже цікава презентація випала з програми, тому що попередній доповідач не зупинився. Я не хотів би, щоб така ситуація повторилась. Мені було дуже неприємно особисто перед людиною, яка готувалася, приїхала і не змогла виступити. Тому я попрошу кожного з вас допомагати
фасилітатору зупиняти доповідача, який вибивається з часу. Ну, мета цієї презентації ж не розказати про всю діяльність. Це ж неможливо за 2 години, ви розумієте, що мета ознайомити. Так що до подальшого спілкування, це ж не останній день, не останній час, ці координати все ви будете мати, це та відкрита інформація. Так що ви зацікавилися, а далі продовжуєте вже. Додам, що всі матеріали, контакти, фотографії, відеозаписи, презентації, ви це все отримуєте на Google диску, тому нема смислу збирати це на бумажку, на листочок, ви все це отримуєте. Головне, що якщо ви не зареєструвалися через реєстраційну форму, що на стійці реєстрації, щоб ви лишили ваші контактні дані. Тоді ми можемо вам ці матеріали вислати. Валя, у вас є щось? Організації. Ну, в мене платформа такі привітання. Да, будь ласка. Добрий день, шановні присутні, я дуже рада вашій захисті на цьому університету, яким дуже тісно пов'язане моє життя. Сподіваюся, що ваше життя теж тут якимось боком, саме тут трохи пов'язане з нашим університетом. Запрошую до нас приходити. У нас є відкриті лекції, нас їх досить багато. Ви можете, не будучи студентами університету, почути лекції. Всесвітньо відомих вчених. І буду завжди рада. Добре. Що? Все. Хорошо. Тоді, значить, ми зараз розкажемо, чим займається наша організація. Я вибачаюсь, що я буду сидіти, тому що мені треба тут буде з комп'ютером вам щось показувати. Перший курс, як все почалося? В 2011 році в Київській області ми організували перший сертифікаційний курс пермакультурного дизайну. Я не буду зараз про це багато розповідати, про курси, тому що Таня розповість. Але саме головне, що на цій зустрічі у нас знайшлася команда однодумців. Це була Таня Чучко і Віталія Лазоркіна, яка вам допомагає на харчуванні. Можливо, вона навіть тут є, нема, да? Які вирішили, що цей рух має розвиватися не в межах певного екопоселення, це було екопоселення, а він має розвиватися як всеукраїнський. Тобто мають бути якісь там регулярні заходи, там ті ж самі курси. Ну, власне, так от все і почалося. В 2012-му потім ми організували курс, і після цього в 2013 році ми зареєстрували нашу організацію. Ми провели курс для викладачів в революційний рік, і з тих пір ми почали викладати курси самостійно. Спершу ми запрошували закордонних викладачів, тобто ми сформували школу пермакультури. З 2016 року ми проводимо пермакультурні зустрічі, дана зустріч у нас четверта, і з минулого року ми їх намагаємось поєднувати з науково-практичними конференціями, причому цього року ми спробували її зробити міжнародною, я сподіваюся, що нам це вдалося, і ви оцінили наші зусилля вчорашні. І я знову повторюю, якщо хтось там не чув, ми шукаємо господаря, який буде організацією, яка буде приймати наступну зустріч, наступний рік, наступну конференцію. Тобто, в принципі, якби у нас такий модель, за якою ми працюємо, що ми взимку організуємо зустрічі, коли народ не на городах, і влітку ми організуємо курси. Ми ще перекладаємо книжки. Ми в 2016 році переклали першу книжку, ви її бачите на цьому слайді. Це «Пермакультурний дизайн. Крок за кроком» британського автора. Навіщо ми це зробили? Тому що ми хотіли, щоб в Україні з'явилася наша власна школа пермакультури, якби тут ми все зробили, що ми могли, але щоб ще з'явилися дизайнери вітчизняні, які можуть працювати. Після курсу, курс – це дуже інтенсивне навчання. Ви, до речі, про курс. Курс сертифікаційний – це взагалі основа. І ви про нього зможете почути, у нас буде окрема презентація. Тобто я всім раджу починати свій шлях в пермакультурі, якщо ви серйозно хочете цим займатися, а не так, просто, з сертифікаційного курсу. Так от, після цього курсу ви отримаєте дуже багато знань, і якщо у вас нема попереднього досвіду там в біології чи в ландшафтному дизайні, дуже важко це вкласти в систему. Зрозуміти, як це покроково використовувати,
до проєкту. І оця от книжка, вона така не дуже груба, але там в чіткій ілюстрованій формі викладений оцей шлях. Якщо у вас цієї книжечки ще немає, ви можете її придбати на реєстрації, вона коштує 220 гривень. Минулого року ми переклали другу нашу книжку, це «Їстівні дерева». Є така організація «Plants for a Future» – «Рослини для майбутнього». Це британська організація, і вона займається збором інформації, систематизацією про їстівні рослини для помірного клімату. В їхній базі, наскільки я пам'ятаю, 2000 різноманітних рослин. База на англійській мові, але там вбудований Google перекладач, тобто, в принципі, це все можна шукати. Тобто, ви можете знайти, чим вона цінна, що ви можете знайти рослину, яка потрібна саме для ваших умов. Наприклад, ви хочете знайти там якусь рослину для підліску, якщо говорити про концепцію там лісосаду, яка може рости там на певному там типі, наприклад, на піщаному ґрунті, і яка там водночас є азотфіксатором. І ви можете оці всі параметри задати, і ви отримаєте список рослин, які ви можете розглядати от саме для помірного клімату. І ця організація впорядкувала свої знання у кілька книжок. Там є їстівні дерева, їстівні багаторічники, ну і ще кілька книжок. Першу ми обрали перекласти оцю от книжку «Їстівні дерева». Це 50 дерев, які ця організація обрала для помірного клімату. Тобто ви можете з цими деревами в книжці ознайомитись. І плюс там на українській мові перекладено, яка структура у цієї бази даних, щоб ви могли нею користуватися. Також ви її можете придбати на реєстрації за 220 гривень. І зараз ми приступили до проєкту, до якого я дуже довго намагався приступити. Це переклад книги «Вступ пермакультури» Біла Моллісона на українську мову. Я думаю, що більшості з вас ця книжка знайома, вона була перекладена на російську мову і видана вона, на жаль, була піратським способом. Ми хочемо це зробити офіційно і ми перекладаємо останню версію, тому що на російську була перекладена перша версія, там було кілька доповнень. Тобто ця книжка, вона не буде ідентичною. До того ж, ми... Коли перекладалась російська книжка, це перекладав Богдан Попов, це було зародження пермакультури. По суті, у нього не було групи, з якою можна обговорювати якісь ідеї. І тому зараз, переобдумуючи повторно, як це краще перекласти, ми, наприклад, змінили термінологію, потім там в тій книжці були певні помилки, які він невірно переклав. В українській версії це буде відредаговано. Тому ми дуже цю книжку радимо. І крім того, ми вважаємо, що от з цієї книжки, тобто оцей пермакультурний дизайн крок за кроком, тобто це вже людина знайома з пермакультурою, як знання втілити на практику. А з цієї книжки починається шлях людей в пермакультуру. Тому ми радимо вам просувати цю книжку в ваших школах, в ваших бібліотеках, в ваших університетах. Це важливо, тому що ми працюємо офіційно, це австралійська організація, ви можете уявити, які там роялті. Для того, щоб ми вийшли хоча б в нуль, нам потрібна ваша підтримка з реалізацією цієї книжки. Потім ми реалізуємо міжнародні проєкти. Вже щоб якби про навчання поговорити, то... Ми співпрацюємо з Вишеградським фондом. Це Чехія, Польща, Словаччина і Угорщина. Це оці от чотири вишеградські країни. Ми з ними 2 роки співпрацюємо вже. І цього року ми проводили таку дуже цікаву конференцію «Пермакультура для вищих навчальних закладів». Так, ага, ну тут вона не дуже висвітлюється, ага. Вона проводилась в жовтні в університеті Україна. Також там були дуже цікаві презентації, вони пов'язані якраз з освітою, з викладанням пермакультури, тобто ми зібрали досвід з цих вишеградських країн і світовий досвід. Всі ці презентації, вони доступні в записі. Ви можете зайти на наш сайт і переглянути всі матеріали. Крім того, ми
видали, як це сказати, матеріали конференції, також ви з ними можете ознайомитись на англійській мові. І, ну, найголовніше, там, ознайомитись, це зрозуміло. Ми вас запрошуємо до співпраці. Валентина, вас запрошую до співпраці, правильно я розумію? Ми зараз намагаємось розробити, я думаю, що ми це зробимо, дуже корисний курс для університетів, це конструктивна екологія і пермакультура. Зрозуміло, що ми все починаємо якби спочатку, своїми силами. Тому перші викладачі – це, звичайно, будуть наші люди, які пройшли сертифікаційний курс, які є експертами в своїй галузі. Тобто нам потрібні експерти. Якщо ви експерт, звертайтесь до Валентини Мовчан. Будемо цей курс розробляти, можливо, навіть на наступний рік. Да? А може, навіть і в цьому році. Я буду над цим працювати. Да. Ще у нас є Любов Маргітай, немає її в цій кімнаті. Да? Минула конференція у нас проходила в Ужгородському національному університеті. І вона також намагається запровадити пермакультуру для студентів сільськогосподарської спеціалізації. Тобто, я думаю, що це також для вас перспектива співпрацювати. Звертайтеся до пані Любові. Ви її сьогодні зможете знайти. Потім ми ще організовували такий проєкт. Це пермакультура для фермерів. Це було минулого року, ми відвідали 6 пермакультурних ферм в вишеградських країнах. По кожній із цих ферм ми зробили невеличке відео, воно перекладене на українську мову. Ви можете знову ж таки знайти на сайті і побачити його. І ми проводили триденну конференцію саме за темою фермерства. Це були окремо там якісь технологічні аспекти, соціальні і економічні. Надзвичайно цікаві були презентації, ну, серйозно, дуже раджу зайти на сайт, подивитися. Частина цих презентацій перекладена на українську мову. Власне, навіщо ми проводили оцю програму «Пермакультура для ферм»? Тому що ми, окрім навчання пермакультури, ми, звичайно, що, ну, власне кажучи, найкраще навчання на практиці. Я думаю, що всі з цим годні. Тобто ми б хотіли, щоб люди побачили на практиці, як пермакультура втілена. Для цього ми хотіли створити мережу демонстраційно-освітніх центрів пермакультури. І ми її почали якраз з відвідувань центрів. І перші центри, які були створені, Анастасія, Лілія, Таня Чучко, це ще Марія, який тут немає, і Федір Рябінін, який тут є, вони відвідали цю екскурсію і вони створили центр. Ми пішли, тобто коли ми створили ці центри, ми отримали Вишеградський грант, і ми об'єднали українську мережу, яка була щойно створена, із мережами вишеградських країн. Ми створили от таку от мапу. Ви її тут бачите, в різних країнах є центри різного рівня, наприклад, в Чехії і Угорщині вони більш, раніше це почали, і вони вже провели таку класифікацію більш, якби, вищого рівня центр, там, де вже повністю все втілено, тобто ви приїжджаєте і вже ви бачите, ну, як воно має бути. І центри, які тільки розвиваються. По різним спеціалізаціям вони тут згруповані, тобто ви можете зайти, подивитися, відвідати центр, який ви хочете відвідати. І ще у нас є сторінка в Фейсбуці для українських центрів, ви можете слідкувати за новинами. У нас є сторінка в Фейсбуці для вишеградських центрів міжнародних, там, де ви можете слідкувати за новинами. І у нас є вісник центрів і пермакультурної спілки, який виходить щомісяця, ви можете підписатися на імейл-розсилку через нашу Google-групу. І зараз Таня розкаже про навчання, яке у нас було вже навчання. Я розповідаю, як керівник на курсі, я розповідаю, хочу сказати про навчання, яке проводить наша спілка, і якісне донесення знань по пермакультурі було одне з основних завдань при створенні цієї спілки. Ну, багато чого вже сказав Паша, так? Розпочалося все з 2011 року, і спочатку до нас приїжджав наш друг і засновник школи пермакультури Джордж Собель. Він проводив перші два курси,
але після чого ми створили нашу школу пермакультури, коли організували курс по навчанню. Це ще, звісно, на відео не записалося. Ну, звісно. Ну і ви вже зрозуміли, що навчання в нас почалося ще до створення нашої спілки, і з цього часу кожен рік проводиться, значить вже проводилося під Києвом, Львів, під Львовом декілька разів, в Галичі. І географії ми все ж таки стараємося охопити всю Україну, щоб всі мали можливість десь недалеко пройти оцей курс, цю основу отримати по пермакультурі. Але крім основного курсу, проводилися ще інші. І це от був початок такий. І зараз, я думаю, з цього року їх буде ставати все більше і більше різних практичних курсів в різноманітних напрямках, які охоплює пермакультура. Значить, так ми організовуємо ще, і вже були проведені декілька вступних курсів пермакультури. Це курси так звані вихідного дня, де за два дні людина може отримати поняття про пермакультуру коротеньке і зрозуміти, чи це її, чи їй варто, чи не варто визначитися і вже тоді свідомо записуватися на курс пермакультурного дизайну. І цього року ми розпочали великий курс по управлінню водними ресурсами, який ми будемо доповнювати, збагачувати, розробляти в подальшому. Але цього року прийшов вже початок цього курсу у нас у Львівській області, в нашому пермакультурному центрі «Екоінкубатор». Значить, для такої наочної демонстрації пермакультури вже з 2015 року в нас ведеться робота по створенню власне таких осередків, де цілеспрямовано будуть передаватися знання по пермакультурі, а саме пермакультурних центрів. Наразі бажання створити такі центри виявили більше 30 людей. Паша теж трошки торкнувся цієї теми. І ну от, взагалі, якщо подивитися, то ці бажання створити пермакультурні центри насправді охоплюють всю Україну, тобто майже в усіх куточках – захід, схід, північ, південь. Центр є ті, хто хотіли би в себе впровадити такі навчальні центри. Активно з них працює зараз десь 8. Вони вже організовують і проводять курси, і ми їх будемо представляти трошки далі. Це в наступній презентації. А зараз я, напевно, передаю слово далі. Добрий день, Волкова Анастасія. Два дні як новий голова пермакультурної спілки, нашої пермакультурної спілки. Дякую. Шалена відповідальність, дуже хвилююся, тому що ну, я просто так намагалася визначити для себе, який з мене голова, тому що я не бачу у мене таких аналітичних здібностей, як є у Павла. Я не вмію так гарно говорити на публіку, як вміє Таня Чучко. Але, можливо, в чому є моя перевага? У мене багато контактів зараз і знайомств із різних сфер. Тому що як я прийшла в пермакультуру? 5 років тому, вже майже 6 років тому, ми з чоловіком купили ділянку в екопоселенні. У мене була мета навчитися вирощувати їжу для себе. Я нічого не знала, я була абсолютно міська дитина. І я почала відвідувати всі курси, які тільки можна, вебінари, семінари, їздити. Органічне землеробство, пермакультура, біодинаміка.
економіка. І з цього всього пермакультура зачепила мені найбільше, тому що я побачила в цьому таку всеохоплюючу систему цілісну, яка включає в себе багато компонентів, яка мені найбільше відгукнулася. Тому я почала найбільше розвиватися в цьому напрямку. Коли я чимось починаю займатися, я займаюся цим ґрунтовно. Дуже хочу подякувати моєму чоловікові за підтримку, тому що, да, пермакультура як війшла в наше життя, то це все. Це займає дуже багато нашого часу. І отже, зараз я бачу своє завдання в тому, щоб об'єднати зусилля багатьох людей, які роблять щось в цьому напрямку. Це може називатися по-іншому, але це все прямує до покращення нашого середовища навколо нас. Це може бути середовище на землі, це може бути середовище в нашому кабінеті, це може бути наш особистий внутрішній стан, який ми хочемо розвивати, хочемо робити гармонійним. І є організації, зусилля яких можна поєднувати і прямувати разом, і робити гарні проекти. Конкретні завдання на цей рік: нам треба покращити, оновити, зробити привабливим і функціональним наш сайт, тому інтернет-сайт, тому що це наша візитівка. І зараз там багато інформації, треба її структурувати і так, щоб було легко було її знайти, і приємно було це читати. Тому шукаємо допомогу волонтерів, тих, хто вміє робити сайти, і особливо дизайнерів, які можуть нам допомогти гарно це представити. У нас є робочі групи. Останній рік завдяки організаційній роботі Павла у нас була продуктивна робота в групах. Є інформаційна група, яка займається тим роботам в соцмережах, робота з іншими людьми, донесення інформації, створення статей, переклад статей. Нам потрібна допомога. Якщо ви можете перекласти одну якусь статтю, ви знайшли десь її по пермакультурі, зробіть це, допоможіть нам, а ми вже будемо це розповсюджувати. Якщо ви знаєте якусь корисну інформацію, поділіться цим. В Фейсбуку у нас є сторінка «Пермакультура в Україні», мережа пермакультурних центрів. Все, це наші основні дві сторінки. Потім у нас є група «Соціальна пермакультура», яка займається зв'язками між пермакультурними центрами, зв'язками з іншими організаціями, тому що пермакультура – це не тільки сільське господарство, вона може бути і в місті, да? І це може бути соціократія, як теж те, що можна включити до пермакультури. Потім у нас є, що у нас є? Ми займаємось перекладами, я вважаю, що це дуже важливо, ставлю собі за мету, щоб кожного року ми перекладали мінімум по одній книжці. З цього року у нас буде оновлений сертифікаційний курс пермакультуру, який буде складатися з 3 практичних модулів. Сьогодні о 6 годині я розкажу про це більш докладно. І будемо розвивати наші пермакультурні центри, щоб вони стали дійсно потужними майданчиками, де люди можуть приїжджати на один день, на тижневий курс і вивчати, що це є. От. А, правління, так. Тетяна Чучко, керівник напрямку освіта. Ірина Казакова на реєстрації, керівник соціальної пермакультури. Олеся Панченко теж на реєстрації, інформаційна група. І Павло Арданов, заступник голови, який, сподіваюся, не покине мене одну на цій посаді. І Олена Марчин, так, я забула сказати, у нас новий напрямок пермакультурних дизайнерів, тому що у нас було 6 сертифікаційних курсів. Дизайнери є, але вони десь розпорошені. І до мене за останній рік, ну, принаймні з десяток людей зверталися з запитами. У мене є ділянка, кому я можу замовити дизайн? Да? А вони десь, наші дизайнери, невідомо де. Тому ми хочемо їх згуртувати, і щоб у нас на сайті була презентація, до кого можна звернутися, хто які навички має, хто що може запропонувати. Тому що запит зараз є вже на пермакультурний дизайн і ділянок, і навіть дуже великих ділянок.